Паркування під знаком «Зупинка» заборонена і ніякої відповідальності. Хоча у правилах дорожнього руху передбачено штраф за це порушення – від 255 до 340 гривень, та кошти оплачують не всі. Даївці скаржаться. Потрібно чекати водія. Годину-дві. Водії приїжджають на місце, залишають автомобіль от на перехресті вулиці Швабської та Капушанської та площі Петефі і уходять по роботі, по власних потребах. Інспектори кажуть, підстерігати кожного водія-порушника можливості не мають. Частину штрафують, більшість просто не підходять до своїх авто, залишених у недозволених місцях. Пішоходи бідкаються, пересуватись вулицями міста непросто, ба навіть більше. Дуже складно, особливо, коли такі наглі водії, як ось цей на Мазді, взагалі не враховують, що ще є громадяни, які мають дітей, а я взагалі не говорю про інвалідів, яким дуже складно. У нас ні дороги не прилаштовані, ні тротуари, і тим більше вже не говорю нічого за водіїв. На недобросовісних водіїв нарікають і шофери маршрутних автобусів, адже кермувальники не гребують паркуванням приватних автівок на жовтій розмітці, хоча вона призначена тільки для міських автобусів. Цілий город забитий з парковками, машин багато, немає де паркуватися і ставлять до нашу зупинку. В Ужгороді функціонує з десяток платних стоянок. Та якщо узбіччя доріг міста перетворилися на стихійні парковки, тут багато вільного місця. На стоянці поблизу драмтеатру можуть одночасно розміститися 40 автомобілів. Найчастіше водії залишають тут своїх залізних коней на кілька діб, а то і місяців. Для цього відведений спеціальний сектор. Заповнений він на третину. Натомість частина стоянки, де автомобілі залишають погодинно, має більше вільних паркувальних місць. Зараз тут заповнено близько 5% території. За кількасот метрів від платної парковки на площі Петефі авто можна залишити просто так. Територія тут вщент забита автомобілями. Логіка водіїв зрозуміла. Навіщо платити 4 гривні за годину, якщо можна їх зекономити? В принципі, могло би бути 2 гривні за годину і платили би всі. Якщо 4, то будуть старатися ухилятися. Якщо 2 гривні, сьогодні 2 гривні, наскільки я знаю, на Красноярці беруть 2 гривні. Тобто, це така мінімальна ціна, символічна, але всі би платили. 2 гривні – це невеликі гроші. За півгодини чергування нашої знімальної групи з дорожнім патрулем зафіксовано низку порушень. Двох водіїв піймали на тому, що вони не пропустили пішоходів на нерегульованому переході. На них склали адміністративні протоколи. Крім того, зафіксували інспектори і аварію. Сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої були пошкоджені два автомобілі. Порушив правила дорожнього руху водій «Мерседеса», який не дотримався безпечної дистанції ззаді водія автомобіля «Кія». Та автомобілі, які власники залишили на острівку безпеки, на пішохідному переході чи в другому ряду, заблокувавши інші транспортні засоби, так і залишилися на місцях. Законодавством не передбачено фіксування та заповнення протоколу інспектором ДАІ за ці порушення без водія. От і виходить, працівники ДАІ мають виправдання. Водії здебільшого не покарані, а пішоходи і велосипедисти вправляються в маневруванні.